Милосердя, людяність та гуманізм – вже понад століття вони є провідними у діяльності Червоного Хреста. У Запоріжжі підбили підсумки роботи гуманітарного руху. Щорічно 8 травня у світі відзначається День Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Це свято було запроваджене на честь засновника міжнародного гуманітарного руху Андрі Дюнана. На Запоріжжі благодійна організація діє вже понад 100 років. Тисячі волонтерів надають гуманітарну і медичну допомогу людям з інвалідністю, ветеранам, пенсіонерам, багатодітним сім'ям та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Одним з важливіших напрямків нашої діяльності є сприяння державі у наданні натуральної гуманітарної всебічної допомоги. Саме на це спрямовані програми та чисельні благодійні проекти Товариства Червоного Хреста України. Ми маємо особливий гуманітарний мандат, володіємо гуманітарною ініціативою як повноважний член Міжнародного комітету Товариства Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Ми єдина організація гуманітарна на території України, яка має 2 закони України про свою діяльність. За часи існування товариства в області успішно реалізувалась низка програм. Вони спрямовані на подолання соціально небезпечних хвороб, формування засад здорового способу життя, надання психосоціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Регулярно здійснюється гуманітарна підтримка місцевого населення. Допомогти тим, хто опинився у скрутних життєвих обставинах, може кожен небайдужий у кілька способів – пожертвувати одяг, продукти харчування чи зробити благодійний внесок.